Вітаю в ефірі новини на відкритому студії Ліна Мирко. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Жалоба національного масштабу. В Україні 9 січня оголошено трагічним днем через авіатрагедію в Тегерані. До Ірану прилетіла спеціально створена комісія, яка буде розслідувати причини катастрофи. До неї увійшли працівники авіаційної служби, Національного бюро розслідувань авіаційних подій та представники МАУ. Наразі озвучують 4 офіційні версії падіння літака. Враження зенітною ракетою, зіткнення з безпілотником, технічна несправність та терористичний акт. Нагадаємо, літак авіакомпанії МАУ, який слідував з Тегерана до Києва, впав вчора, 8 січня. Всі пасажири та члени екіпажу загинули, серед них 11 українців. Родинам загиблих співчуває вся країна. Безперечно, пріоритетом для України є встановлення причин авіакатастрофи. Ми обов'язково дізнаємось правду. Для цього буде проведено детальне і незалежне розслідування – відповідно до норм міжнародного права. Розслідування авіакатастрофи здійснить комісія, створена Організацією цивільної авіації Ісламської Республіки Іран. Поліція затримала водійку, яка у Кривому Розі збила насмерть двох жінок. ДТП сталося на вулиці Катова. Правоохоронці встановили, водійка була на підпитку, а після аварії втекла. Поліція її відшукала. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Дніпро брендує транспорт. Міськрада опублікувала відповідний проєкт рішення. Нове візуальне оформлення має з'явитися на автівках інспекції з питань благоустрою, Центру соціальної допомоги та муніципальної варти. Забрендувати транспорт вони мають до 1 лютого. Незламні та нескорені. У Дніпрі презентували документальний фільм про українських жінок, які беруть участь у війні на Донбасі. Над створенням стрічки почали працювати у 2017-му. Вона розповідає історію 6 жінок, які залишили свої домівки та пішли захищати країну. Фільм презентували вже за кордоном. Деталі дізнавалася наша знімальна група. Олександр Півторацький з 2014-го захищав Україну та був поранений під Іловайськом. Він прийшов на показ, аби підтримати героїнь фільму. З ними познайомився на передовій. Чоловік каже, армія змінилася і жінка може на рівні з чоловіками захищати державу. Дівчата, не всі, яких я знаю, яких я бачив на війні, вони по більшій частині покруче, так скажемо, чим хлопці є. Тому що те, що вони бачать поряд з нами, коли ти дивишся, як, що в неї страха нічого немає, то багато хто хлопців на це дивляться і міняють своє рішення. Даже якби було не страшно. У фільмі «Невидимий батальйон» війна очима 6 жінок. Вони не актриси. Кожна з них добре знає, що таке обстріл, біль та втрати. Є таке стереотипне враження в людей, що воюють лише чоловіки. Насправді в нас от наразі на стан на грудень 2019 року близько 20% взагалі особового складу Збройних сил України це були жінки. Тобто так, жінки воюють, вони тримають фронт на рівні з чоловіками, пліч-о-пліч. Тобто це така практика, і дуже хочеться, щоб люди також це бачили, знали і знали, що в нас є не лише герої, а ще й героїні. Юлія Шевчук 26 років. За її плечима 7 ротацій на передову в якості парамедика. У 2016-му під час обстрілу на Донеччині дівчина зазнала поранення. У мирному житті Юлія презентує фільм «Невидимий фронт» як в Україні, так і за кордоном. З фільму взагалі виникла ідея створення жіночого ветеранського руху, учасницею якого я є. Коли ми зрозуміли, що історії кожної жінки, яка належить до жіночого ветеранського руху, достойні не одного такого фільму, тому зараз я, як учасниця жіночого ветеранського руху, представляю цей фільм по Україні. У Дніпрі пройшов перший показ повнометражного фільму про жінок, які захищають Україну у війні з Росією. Його авторка – голова Центру підтримки аеророзвідки України Марія Берлінська. Прагнула показати світу, хто розв'язав війну проти українського народу. Стрічку вже показали в Канаді, США, Уельсі та Гаазі. Микита Доброславський, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні підвищили мінімальну заробітну плату. Тепер вона 4723 гривні. На її розмір впливає прожитковий мінімум. Із заробітної плати відраховуються доходи на податок фізичних осіб і військовий збір. Соціальний внесок до пенсійного фонду сплачує роботодавець. Податок на доходи фізичних осіб – це 850 гривень 14 копійок, військовий збір – 70 гривень 9 копійок, і те, що стосується єдиного соціального внеску – це 819 гривень і 6 копійок. У перші святкові дні у Дніпрі побачили світ майже 40 малюків. Найбільше народилося хлопчиків. Немовлят, які порадували батьків своєю появою, в рік щура бачила Марія Бондар. У 2020 році свій перший вдих зробив хлопчик. Загалом у новорічну ніч у першому міському пологовому будинку Дніпра народилися семеро малюків, на Різдво – п'ятеро. Серед тих, хто став мамою святкову ніч – Ксенія. У неї син. Все пройшло прекрасно, ми радилися. Почти в 4 утра. Но это какое-то волшебное чудо произошло, потому что должны были мы родиться намного позже. Ну, видимо, так судьба сложилась. Ще одного хлопчика у різдвяну ніч народила Ольга. Каже, очікувала малого на Новий рік, але щаслива, що він з'явився на світ саме на Різдво. Родила мальчика в рождественскую ночь. Назвали Николаем, святое имя. 4200, 55 сантиметров. У пологовому будинку кажуть, пологи, які припали на свята, пройшли швидко і без ускладнень, а малюки народились здоровими. Лікарі зазначають, кількість народжуваних щорік зростає. Те, що мене дуже радує, всі ці роди, всі 33 роди, які пройшли у нас в роддомі за цю неділю, вони всі були або партнерські, або сімейні. Це та мирова тенденція, яка вже давним-давно працює у нас, от наконець-то возуміла от той ефект і той результат, до якого ми стремились на протяжении цілих 15 На Дніпропетровщині у перші дві доби 2020 року народилося 88 малюків. Дівчаток та хлопчиків майже порівну. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Автентична мова, музика, багатий історичний матеріал, а всі ляльки – ручної роботи. Вперше у Дніпрі – справжній український народний вертеп. Біблійна історія про вбивство немовля царем Іродом, який, за легендою, був найжорсткішою у світі людиною. Виставу переглянула і наша Яна Степаненко. Нехай буде здорова вся наша громада, дозвольте пісню заспівати! Нарада стала, як на небі. Над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. У ролі вертепника та ще 25 персонажів – киянин Володимир Завальнюк. Для нього вертеп – це справа життя. Варіант цієї вистави був переписаний з журналу «Київська старіна», але вийшло не все. Це я пам'ятаю, знаєте, в 86-му році я прочитав і не взяв у виставу. Воно мені не ліпилось, тому що має бути стрімкість, має бути динаміка. А там циганча каже: «Тату, казали мати вечеряти». Тато питає, що їй їсти? Нічого. Ну, то ви самі повечеряєте, я тут постою. Володимир Завальнюк відомий у Дніпрі. Актор навчався у театральному коледжі, каже Тетяна Тушич. Жінка колись ділила з ним аудиторію. Сьогодні ж вражена його грою. Настільки майстерно цей актор Володя Володимир Завальнюк виконує. Це таке вища майстерність лялькаря. І взагалі вже такий дуже мудрий, дуже професійна людина на театрі. І тому, звичайно, що кожному треба дивитися нашим дніпрянам. Пані Наталя вперше побачила вертеп. На виставу її запросив чоловік. І це дуже актуальна тема для нас і зараз, і кожен день. І дуже велика подяка, що ця вистава у нас в Дніпрі відбувається, що такі ляльки до нас приїхали чудові, і такий актор це нам все показував. Сучасна вистава. Навіть, що, як каже автор 18 століття, але вона дуже сучасна. І сучасна вона і своїм сюжетом, і, звичайно, тут актор
дуже багато зробив для того, щоб осучаснити її. Вистава «Злочин царя Ірода. Переможець» стала лауреат міжнародних фестивалів Цюриху, Берліні, Будапешті, Вільнюсі та інших містах Європи. Дніпряни її можуть переглянути до 10 січня. Яна Степаненко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.